Слідчі та оперативні працівники встановили громадянина Франції, який мав намір вивезти через державний кордон України з приховування митного контролю вогнепальну зброю, а саме під час поглибленого огляду в пункті пропуску Краківець Львівської митниці ДФС. Було виявлено та вилучено 3 пістолети системи Макарова та 1 автомат системи Калашникова. Слідчими вказаного громадянина затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 263 та статтею 201 Кримінального кодексу України, тобто придбання вогнепальної зброї, а також замах на контрабанду вогнепальної зброї через державний кордон України з прихованням від митного контролю. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру особі у вчиненні кримінальних правопорушень.